Усім привіт! Пропоную цікаву ідею напередодні свята Різдва, яку можете зробити для батьків чи своїх друзів. У дитинстві, з-поміж усіх свят, я найбільше любила Різдво. Разом з іншими дітьми з нетерпінням чекала цього свята ще задовго до його настання. Ми навіть рахували дні і часто при цьому збивались. Добре, якби у нас був календар, який допоміг би нам. Але не тільки я разом із друзями чекали цього особливого дня. Так було і раніше. Різдвяних свят чекали діти впродовж багатьох століть. З історії відомо, що такий календар раніше існував і називали його Адвент-календар, що означає час очікування та підготовки до приходу Христа. Історія Адвент-календарів почалася у Німеччині в середині 19 століття. Протестантські сім'ї почали візуально рахувати дні до Різдва. Вони малювали крейдою 24 риски на дверях або запалювали свічку щовечора з 1 по 24 грудня. А в 1908 році німецький підприємець Герхард Ланг створив перший друкований адвент-календар, бо в дитинстві його мати перед Різдвом обов'язково пекла 24 безе за кількістю днів до майбутніх веселощів. Потім солодощі прикріплювалися до картону, і таким чином, щодня з'їдаючи по одній фігурці, хлопчик знав, скільки ще днів залишилося до свята. Через багато років Ланг очолив друкарню. Саме там, за його ініціативи, почали випускати перші адвент-календарі. На них було зображено 24 картинки зі святковою тематикою. Серед них були пекарі з кренделями, різдвяні ангели та інші персонажі. Через декілька років адвент-календарі почали доповнювати малюнками та цитатами з Біблії. А після Другої світової війни вони набули популярності в Європі та Америці. Зокрема, шоколадом чи маленькими подарунками за кожним віконцем. На сьогоднішній день адвент-календарі можуть бути як релігійними, так і світськими. Вони містять солодощі, іграшки, а іноді й цікаві завдання або листівки. Але для нас, християн, що вірять у Спасителя Ісуса Христа, це не просто іграшки чи подарунки, але очікування прекрасної події, коли ми згадуємо прихід Сина Божого на землю. Дорогі друзі, у Святому Письмі сказано, що чисті серцем будуть бачити Бога. Тож майте зустріч із Христом на землі, і нехай ця зустріч відбудеться і в вічності. Як ви вже помітили, в мене адвент-календар буде у вигляді конвертів. В них я спочатку вкладаю свої привітання і побажання на кожен день. Також цукерки, пряники. Але солодощів не повинно бути забагато, можна ще докласти горішків, насіння, усе, на що у вас вистачить фантазії та можливостей. Закрити конверт можна просто наліпкою чи звичайним клеєм, але є ще більш захоплюючий процес, а саме запечатати конверт сургучем. Як колись в давнину запечатували листи та відправляли поштою. Щось може не ідеально вийти, але не втрачайте надії, не зупиняйтесь, подарунок тим і цінний, що дається нелегко. Далі буде музика, можете просто спостерігати за роботою.
вже й готовий календар. Після 25 днів я дізнаюсь враження від отримувача цього подарунку. Надіюсь, вам сподобалась ідея, як для мене грати з сургучем була ще та цікавинка. Всім бажаю гарних приготувань і до зустрічі!